Вітаю, з вами програма «На часі». У студії 21-го каналу секретар Ужгородської міськради, кандидат на посаду міського голови Богдан Андрієв. Вітаю. Добрий вечір. Богдане Євстафійовичу, перш ніж говорити про цьогорічну виборчу кампанію, безпосередньо вашу участь у ній, хотілося спитати, з чого і коли ви безпосередньо почали свою політичну кар'єру? Перше знайомство з політикою у мене взагалі відбулося в студентські роки, коли був розпад Радянського Союзу. Це були студентські протестні настрої. Ми виходили на вулицю, на маніфестації, і в кінці кінців відбулося те, що наша країна стала незалежною. А вже в політику я прийшов у 2006 році депутатом Ужгородської міської ради. Ваші опоненти нараз вам закидували те, що ви не є уродженцем Ужгорода. І як в такому разі будете захищати інтереси Ужгорода? Я протягом більше 20 років проживаю в нашому чудовому місті. Я тут знайшов дружину, в мене ростуть діти, ходять тут в школу. У мене в Ужгороді є багато друзів. Я не вважаю себе меншим патріотом нашого міста, ніж інші жителі нашого міста. Тим більше, що в нашій області проживає більше 100 національностей. І в нашому місті переплетені культури різних народів. І немає у нас жодних проблем міжнаціональних, міжетнічних, міжконфесійних. І я вважаю, що я проживаю тут, і я бажаю і хочу зробити наше місто красиве, чисте, європейське. Чому ви взагалі вирішили балотуватися на таку відповідальну посаду міського голови Ужгорода? Знаєте, я дійсно прийняв таке рішення, тому що працюючи трошки більше півроку на посаді секретаря Ужгородської міської ради, я бачу, що навіть при такому фінансуванні, яке у нас зараз є у місті, наше місто повинно виглядати набагато краще, ніж воно виглядає сьогодні. Тому я саме бачу, що ті проблеми, які в нас є, ми можемо їх вирішувати іншим шляхом, і ми будемо жити у красивому, чистому європейському місті. Але зважаючи на те, що зараз практично залишає ось міська рада ще поки що діючого скликання, це і велика відповідальність, і в принципі роботи надзвичайно багато. Ви готові до цього? Так, я готовий до цієї роботи. Даю собі звіт, що на мої плечі дійсно лягає величезна відповідальність, і я готовий працювати на благо нашого міста, на благо ужгородців. От перший тур уже позаду, попереду другий тур вирішальний. Чи за цей період будете з кимось вести перемовини? Я вже зустрівся практично з усіма політичними силами, які зараз є обраними і будуть оприлюднені, можливо, сьогодні результати виборів 25 жовтня. Я готовий до співпраці з усіма демократичними силами, які мають бажання, хочуть працювати і будуть працювати саме на благо нашого міста. Це ви вже маєте на увазі безпосередньо під час роботи у міській раді. Тобто у вас буде 9 депутатів своїх, ті, так, що проходять, і ви домовляєтеся з тими, хто... Так, я відкритий і готовий до співпраці з усіма, тому що я, наприклад, не розумію, я багато разів повторював, яка може бути опозиція частини депутатів до частини депутатів у Ужгородській міській раді. Це, наприклад, можна сказати, що частина міста в опозиції до частини міста. Ну, це ж неправильно. Як це може бути? Ми повинні всі працювати на благо міста, на благо ужгородців, а інакше для чого ми взагалі прийшли тоді в цю міську раду? За інформацією засобів масової інформації, Ратушняк, ваш опонент, пропонує вам у разі свого виграшу посаду заступника. Чи не хотіли ви, не думали зробити зустрічну відповідну пропозицію? Ну, я чув засобів масової інформації, що Сергій Миколаївич зробив пропозицію іншим кандидатам на посаду міського голови, пропозицію бути в разі його обрання заступниками його. Ну, я не знаю, чи дійсно він їм це пропонував особисто, чи це він просто заявив для такої примітивної піар-компанії. Я особисто не буду працювати ні за яких умов заступником у Сергія Миколаївича. Я взагалі вважаю, що ця людина не має морального права бути керівником нашого міста з наступних міркувань. Він у свій час образив журналіста, побив активіста, пам'ятаєте, років 5 назад, в районі хіміфакультету нашого міста. Була кримінальна справа щодо побиття лікаря десь в районі там кафе біля управління внутрішніх справ. Це з такої точки зору. Людина, яка поміняла порядка 6 різних політичних партій. Людина, яка, я вважаю, нанесла збитки місту на десятки мільйонів доларів, придбавши у міста за безцінь собі же об'єкти. Це і перша аптека, це і санстанція, це і басейн, це і будинок вчителів, де у нас був на вулиці Федниця. Це багато різних об'єктів, які за безцінь скуплені і
одна людина наживається, а громаді міста з того нічого немає. Ви згадаєте, на Фединця, де колись був квітковий базар, зараз виріс супермаркет Сергія Миколаївича Ратушника. Так що це за відношення одної людини до мешканців міста? Це неприпустимо, я вважаю. У разі вашої перемоги, на що першочергово будете звертати увагу? В першу чергу я зверну увагу на реорганізацію управлінського апарату Жовтоводської міської ради, на роботу комунальних служб нашого міста. Це в частині і прибирання, і водопостачання, водовідведення. Це освітлення нашого міста, це роботу транспорту нашого міста. Це такі базові речі, на які в першу чергу ми повинні звернути увагу, щоб місто відчуло, що воно змінилося. І я також величезну увагу приділяю питанню освіти, медицині, культурі. Дуже є важливим питанням, на яке є багато нарікань, це дотендерні закупівлі, де наша міська рада біля 100 мільйонів гривень щороку витрачає на ці речі. А нам потрібно запровадити прозору систему дотендерних закупівель, щоб не було там взагалі розмов про якусь корупційну складову. Також особливу увагу потрібно звернути на стан наших доріг. Це як і центральні дороги, так і внутрішньоквартальні території. Нам потрібно відійти від ганебної практики роботи по ямковому ремонту. Ми потрібно величезну увагу звернути, і пріоритет має бути, повинні бути капітальні ремонти доріг. Також у наш водоканал, якому вже понад 40 років, потрібна термінова модернізація. І взагалі, я вважаю, нам необхідно перейти на підземний водозабір з Минайського водозабору, де якісна є питна вода, і відійти від водозабору правосторонньої частини нашого міста, де ми беремо воду з річки Уж, з каналу. На кожній сесії практично виділяються кошти для водоканалу, для реструктуризації боргу, який уже є наявний. Водоканал каже, у нас борги, нам не платять. Тобто кошти потрошки не виділяються, але на ті ж борги. Яким чином буде модернізуватися ця частина? Я би цю проблему дійсно розділив такі на дві частинки. Частину робіт стосовно модернізації нашого водоканалу, це комунальне підприємство, це власність громади міста, потрібно брати з власних джерел. А я би все ж таки запросив до співпраці, і з нами вже проведені переговори з Європейським інвестиційним банком, який готовий буквально за мізерні відсотки надати допомогу нашому підприємству для його модернізації. Це що стосується водопостачання, особливу увагу вони звертають на водовідведення, тому що частина стоків потрапляють у нашу річку Уж, і далі вони потрапляють у Європу. І вони дуже зацікавлені, щоб саме очисні споруди наші були високоякісні, щоб до них не потрапляли неочищені стоки. Тому і навіть ми розраховуємо на отримання безвідсоткових грантів. Тобто це будуть ті кошти, які нам взагалі не потрібно буде повертати. От про яку кількість коштів можна говорити? Є вже якась попередня сума? Це йде мова про декілька мільйонів євро. І вони будуть вкладені в модернізацію? Саме модернізацію водопостачання і водовідведення. Це у наше комунальне підприємство «Ужгородський водоканал». От в водоканалу є така проблема, яка в принципі незалежна від Ужгорода – борги Коротнянської сільської ради. Як в такому випадку, так, що виходить? Є таке питання, це борги понад 9 мільйонів гривень. Ми також з ними проводимо перемовини, і ми знайдемо з ними спільну мову в частині списання цього боргу шляхом передачі земельних ділянок для потреб саме воїнів АТО, тому що за часів керування нашим містом мого опонента Сергія Ратушника було роздано понад 4 тисячі земельних ділянок. І зараз у нас на черзі в міській раді більше 700 заяв від учасників антитерористичної операції. Зараз і власними силами, силами земель запасу міста, ми не можемо їм ці земельні ділянки надати, тому що їх немає. Понад 125 ми вже надали. І ми провели перемовини з Ужгородською районною радою, Ужгородською адміністрацією. Вони готові поділитися своїми землями, щоб дійсно ми вийшли коректно і правильно саме з цієї ситуації щодо боргу Коротнянської сільської ради за водопостачання. От ви згадали, зокрема, і про реформу освітньої галузі. Що у цьому напрямку можна зробити саме на місцевому рівні? Позавчора у нас відбулося засідання
виконавчого комітету Ужгородської міської ради, де ми прийняли вже програму щодо матеріально-технічного забезпечення всіх навчальних закладів Ужгородського міста Ужгорода. Це 51 навчальний заклад. Сума коштів, яка буде виділятися, це 16 мільйонів гривень. Це на закупівлю парт, стільчиків, це на закупівлю миючих засобів, це взагалі на ремонти наших освітніх і дошкільних навчальних закладів. І ми припинимо цю ганебну практику, під час якої батьки щомісячно здають кошти у батьківські комітети на потреби школи. Це не потрібно буде робити, і нехай наші батьки краще ці кошти заощадять собі і будуть їх використовувати на інші потреби. Коли ми можемо говорити, що ці кошти надійдуть, що буде вже щось робитися, і батькам не треба хвилюватися за своїх дітей, за те, в яких умовах вони перебувають? Ми прийняли рішення на виконавчому комітеті. Зараз це рішення повинно бути затверджено на найближчій сесії Ужгородської міської ради. Я вам обіцяю, що ми це зробимо, і в найближчий час наші батьки це відчують. Ви згадали комунальну сферу, освітню сферу, ще? Дуже важливо, у нас є медична сфера. Я коротенько зупинюся також на цій проблемі. Наша Ужгородська клінічна міська лікарня – це дійсно медичний центр, я би так сказав, який обслуговує протягом року 10-12 тисяч хворих. Щоденно там перебуває біля 300 хворих, більше-менше, як які дні. І на харчування одного хворого на добу в цій лікарні виділяється аж 8 гривень. Це неприпустимо. Маючи кошти у нашому міському бюджеті, ми зобов'язані це зупинити. І, як ви собі представляєте, після операції або після хвороби проходить реабілітація хворого, і за ці кошти як він може харчуватися нормально. Друге питання – це забезпечення ліками наших хворих, що у міській лікарні, що в нашій поліклініці, що в наших центрах сімейної медицини. На рік на потреби Ужгородської міської лікарні виділяється 1-1,5 мільйона гривень. Там, де лікується за рік 10-12 тисяч хворих. Це також ситуація неприпустима. Ми терміново повинні негайно прийняти рішення щодо збільшення як суми, які виділяються на закупівлю ліків, так і на закупівлю продуктів харчування. Також нам взагалі потрібно модернізувати саме медичне обладнання, тому що ми десь отримуємо з-за кордону там різні волонтерські організації. Але це ж, ви розумієте, це не нове обладнання, а як можна старим обладнанням робити сучасну діагностику, тим більше сучасні якісь хірургічні втручання і таке інше. Тому терміново. Наступне питання – це наш пологовий будинок. Він вже працює більше 20 років. Дійсно також, я вважаю, що він повинен бути сучасним медичним центром на території всієї нашої області, тому що там, як перебувають і жінки, матері міста, району, так і хворі з інших районних центрів нашого міста. Тому він має бути надсучасним медичним центром. Я вбачаю в цьому, в першу чергу, направити свої зусилля і зусилля нашої команди і депутатів Ужгородської міської ради, які зараз прийшли і будуть працювати у нашій міській раді. От ви згадали за пологовий будинок. Раніше, роки два тому, була така ідея зробити перинатальний центр обласний для всієї області, в Ужгороді, сучасний, але тоді передбачалося фінансування з Києва. Яким чином зараз це можна реалізувати? Чи це залучати якісь кошти приватні? Чи це залучати, просити знову ж кошти у Києва? Знаєте, коли є влада, коли немає ніяких протиріч в обласній раді, в міській владі, коли прості стосунки робочі, тоді можна вирішити будь-які питання. Треба сідати за стіл переговорів, знаходити точки дотику. І я згідний, що частково потрібно брати фінансування і з Міністерства охорони здоров'я, з центральних органів, і з обласного бюджету, і з міського бюджету. Треба накреслити стратегічні плани, що ми хочемо зробити. І, повірте мені, знайдуться кошти, знайдуться виконавці, і ми змінимо цю ситуацію на краще. Ми можемо все осучаснити, але люди працюють у нас за 1300 гривень. Як на місцевому рівні це можна взагалі вирішити? На місцевому рівні можна вирішити наступним чином. У нас до 5 тисяч є працівників, які зайняті в освітній сфері. І зараз дуже гостро стоїть питання щодо індексації їхньої заробітної плати. Це вчителі шкільних навчальних закладів нашого міста. І в нашому міському бюджеті є кошти, і я переконаний, що ми найближчим часом зберемо інформацію у потребі коштів саме на індексацію
заробітних плат наших вчителів, і ми приймемо рішення на сесії, і ми вирішимо це питання і проіндексуємо їхню заробітну плату. Тому що саму заробітну плату ми не можемо змінити, це у випадку, коли у нас відбудеться децентралізація, коли у нас буде більше коштів, звичайно, ми тоді зможемо і їм в тому числі підняти заробітну плату. Якщо повернутися до нинішнього скликання міської ради, на вашу думку, чому вона була, є, поки що вона діє, міська рада, чому вона така неефективна і недієва? В першу чергу, 60 депутатів – це досить багато. Частина депутатів, замість того, щоб вирішувати питання життєдіяльності міста, зайнялася вирішенням своїх особистих питань. І наступне, трошки внесли корективи в роботу міської ради, ці зміни, які відбулися в нашій державі після революції. І зміни були в керівництві Ужгородської міської ради, мінялася міський голова, були два секретарі. Потім знову повернувся міський голова, знаєте, і мінялися більшість, то були в одних, більшість, то в других. Але питання в тому, що не були налаштовані саме на конструктивну роботу в частині вирішення нагальних питань міста, а займалися якимись своїми особистими питаннями. В цьому я вбачаю основну проблему діючої Ужгородської міської ради, яка вже зараз фактично змінена, буде після другого туру виборів. Вона вже змінена, але буде, коли оприлюднено результати, і до присяги приведені нові депутати, тоді вона вже війде в історію. Я не хочу звинувачити всіх, тому що там є і багато порядних, адекватних, хороших людей, які дійсно мали бажання і працювали на благо міста, але була частинка, яка вносила деструктив. І от ми бачимо навіть вчорашні події, які в нас відбуваються, що збираються там буквально 31 голос, там друг за друга натискають ці кнопки, щоб пройшли ті чи інші рішення, які десь вони комусь пообіцяли і зараз хочуть їх терміново вирішувати. Це, я вважаю, неприпустимо. І ми бачили, напевно, ви також там ті от натискання, і, напевно, це будуть якісь реакції з наших правоохоронних органів. От ви говорите вже про нових обранців. Чи не боїтеся, що такі ж проблеми можуть виникнути і з ними, зокрема, і з цим кнопконатисканням? Вважаю, що зараз такого не буде із наступних причин. Зараз обрані нові депутати по пропорційним спискам, це від політичних партій. І тому буде вже командна гра. І я вважаю, що лідери політичних партій – це самодостатні, це дійсно розумні люди. І в першу чергу я буду спілкуватися як із депутатами, так і з лідерами цих політичних сил. А там передбачена процедура відкликання депутатів, якщо вони ведуть себе неправильно, або їхні голосування йдуть в розріз з думкою політичної сили. І це буде зараз набагато простіше спілкуватися і вирішувати питання життєдіяльності міста. Щоб не було якихось таких, от як ми зараз бачимо, що хтось за когось голосує, хтось приходить на засідання, хтось не приходить. Це повинен бути дисциплінний порядок. Вони обиралися для того, щоб працювати в міській раді, а не для того, щоб сидіти вдома і чекати тільки якісь там вигідне голосування умовно, і тоді тільки приходити у міську раду на засідання сесії. Вони повинні постійно працювати щоденно в комісіях, вивчати питання, проблематику міста, давати свої ідеї, пропозиції і спільно вже через комісії, через сесійні засідання ці питання вирішувати. Але вони апелюють, ми не отримуємо зарплату? Робота депутатів у міських радах, обласних, районних, міських, крім Верховної Ради, це неоплачувана робота, і їх туди ніхто за гроші не заманює. Мають бажання працювати, їх люди обирають, їм люди довіряють, значить вони працюють безкоштовно на благо міста і на благо цих районів, звідки вони були обрані. Наостанок таке злободенне, на жаль, питання для ужгородців усіх, тому що відверто вже набридло. Оце кожного дня практично замінування міської ради. Ужгородці вже не знають, що робити з цим, тому що кошти на ці замінування, на ці виклики, вони йдуть практично з нашого бюджету. Це кожен виклик – це 50 тисяч гривень. Як? Що з цим робити? Якщо будуть розглядатися питання, які стосуються саме життєдіяльності міста, то цих замінувань не буде. А якщо там вирішують якісь особисті кон'юнктурні питання, які не встигли наші колеги за 5 років вирішити, вони хочуть зараз їх терміново вирішити за тиждень до кінця каденції, тому ці речі відбуваються. Знаєте, це я заявляв вже неодноразово, що потрібно зібратися на сесію, зробити урочисте закриття сесії, зробити фотографії, побажати одне одному здоров'я,
добробуту, процвітання і миру, і спокійно розійтися. Якщо будуть якісь термінові питання, які потрібно вирішуватися, для того можна зібрати позачергове засідання сесії Ужгородської міської ради і зібратися, і спокійно вирішити. Богдане Євстафійовичу, дякую вам за розмову. До побачення. До побачення.